Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Зимові свята – найвеселіші та найдовші з усіх, які є протягом року. Отож, саме про них, про історії та традиції святкування зимових свят, ми поговоримо з гостями, які вже є у нашій студії. І це представники історичного музею і скаутів. Отож, у нашій студії Анна Юрченко, наукова співробітниця Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Івановича Яворницького, пластунка, і Анастасія Шапошнікова, наукова співробітниця Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Івановича Яворницького. Тож дуже раді вас бачити в нашій студії. Доброго. І знаємо, що зараз вже розпочалась така цікава експозиція в історичному музеї. Трошки про неї розкажіть, будь ласка. Так, ну я от, напевно, представлю, що я не сама прийшла. Я прийшла з відділу музею літератури на Придніпров'я. Це на проспекті Дмитра Яворницького, 64, бо на сьогодні ми працюємо з відвідувачами, поки історично займаються науковою діяльністю. Так, і от я прийшла вже з нашої експозиції, де у нас на виставці листівок новорічних та різдвяних представлено ще вертеп. Ну, це якраз таки до теми, про яку ми сьогодні будемо говорити, про традиції і різдвяні свята. І от ми створили теж такий сучасний вертеп, але ми звернулися і до класичної театралізації різдвяної. І от в мене є такий Стецько. Так, це персонаж нашої вистави і Климко. Так, можна вдягнути? Так, будь ласка, як він так? Так, давайте я вам покажіть. Так, от так от ми робимо, щоб було три. Так, робимо спочатку, так, потім вдягаємо. Один палець вгору, так, і от пробуємо. А, і один так, сюди. Так, і в ручки трошки. Ну, це треба ще широкі пальці мати. Та ні, тут навпаки, воно таке на жіночі, на вузенькі розраховано. Так. Ага. О! І от таким чином ми намагаємося трошки урізноманітнити нашу виставкову діяльність, окрім от класичної виставки листівок з колекції, із приватних колекцій, і з історичного музею колекції. У нас ще є вертеп, і для діточок ми робимо вистави. Угу. Ну такі, ви не бачите герої, цей вже з оком закритим. Видно, що бував-перебував. Ну, до речі, цілком вірно відгадали історія про те, як довіра Стецька трошки обманює от якраз таки Климко. Ох, і Климко, та я такий. Так, от хто хоче вже дізнатися деталі того, що відбувається, найближча вистава буде 29 грудня о 15:00. То запрошуємо до музею літературно Я думаю, що цікаво буде як дітям, так і дорослим, тому що ми можемо пірнути у стародавні звичаї, коли вертепи були так популярні, і люди приходили спеціально дивитися і бачили там свої історичні постаті. Так, вони впізнавали тих героїв, які були насправді, але можливо, десь недосказано було в житті в звичайному, не можна було говорити про це. А тут якраз всі ці історії і розповідаються. Ну, власне, всі зимові свята, вони якраз про щось близьке до нас, так? Про боротьбу добра зі злом, так? І якщо, ну, всі вони, звісно, традиційно вони всі різдвяно-новорічні, це в нас тільки, ми звикли до акцентів на Новому році, а так от Різдво. І українські вертепи, вони тим відрізняються від усіх інших. Тобто, якщо ми будемо ходити, ну, наприклад, по костьолам, так, ми бачитимемо там традиційний вертеп. Марія, Йосиф, немовлятко. А українські вертепи, вони ніби двох рівнів. Зверху, так, біблійна сцена, всі ми знаємо легенду Різдва, так, все інше. А от нижній, він і є побутовим. Оце якраз оце вони, оце. Саме там, от, і саме там тісно ці персони, які нам звичні. Це можуть бути не тільки історичні, так? Це можуть бути звичні до нас. Стецько, яка-небудь господиня, так? Обов'язково. Солдат, в цьому році, я знаю, дуже багато вплили в свої вертепи коронавірус, вакцинації, все інше. Ні, ну в нас більш класичний, ми брали за основу справжню інтермедію, яка була от до релігійного. До релігійної постановки от теж і українські вертепи, вони і персонажі, вони можуть бути не такими однозначними, як там, ну, Ірод, звісно, злий, так, от у вертеп це. А чорт, він може бути і позитивним персонажем. Смерть, вона може бути достатньо милою і приємною, бо, ну, зима, свято, все блищить, мерехтить якось. Ну, ми десь там підсвідомості розуміємо, що ми всі смертні, так? І смерть десь там чатує. Але про це не хочеться думати цих днів.
І, власне, Настя сказала, що ми займаємося, історичний музей зараз більше займається науковою діяльністю, але це не означає, що ми не займаємося популяризаторською. Ми напрошуємося в гості до літературного, проводимо там свої заняття, доки не можемо відкритися самі. Дівчатка, пригощайтесь чаєм. Зараз вже зимно на дворі, то тепліше в студії. Ну, я вам скажу, що дуже гарні костюми. Тобто, пошиті самі іграшки, ну, ляльки, вони пошиті дуже так продумано з українською тематикою. Ми бачимо, що тут такі елементи вишивки намагалися ви додати, так? І хутра, так як було. Можу трошки розповісти таємниці цих ляльок. Ми от самі їх на Бараховці віднайшли, ці старі ляльки, відреставрували. І самі виготовили їм одяг. Тобто це от наша вже суто під цю виставу ми зробили. Наприклад, на Стецькій ми ще акцентуємо увагу, згадуємо колядку, яка записана була Іваном Манжури, фольклористом на Придніпров'ї якраз. І там якраз розповідаємо про господаря, у якого на Пасху от є такий гаманець, і от це згадується в словах колядки. Тобто от одяг, він теж підібраний от суто вже під нашу тематику, про що ми розповідаємо дітям, про той фольклор зимовий, який пов'язаний з нашим краєм. Дуже гарні ляльки. Ну, я думаю, що треба, звичайно, подивитися. Це вони ж не всі, так? А скільки взагалі персонажів присутні? На жаль, от зараз персонажів нас лише троє, тому що в нас наш музейний ляльковий театр зараз... Взагалі, історія виникла так, що на початку цього року ми в музеї почали створювати ляльковий театр. Створила я і моя колежанка, теж наукова співробітниця Анастасія Теплякова, і от виник у нас театр. Тобто от актора театру у нас двоє, дві наукові співробітниці. Ми тоді показували, я не випадково ще з цією книжкою, ми показували от таку фольклорну казку, оформлену погрібняком, про гриби, які воювали з жуками. І цьогоріч, вже от під кінець року, ми змогли видати репринт цієї казки. Це от уже репринт зроблений. Ми от нещодавно його тільки презентували. Але гриби вже це була якось літня вистава, це фольклорна. І ми перейшли вже до вертепу, вже от такого різдвяного циклу. І тому от в різдвяному циклі в нас тільки два персонажі: це Стецько та Климко, і ще є циганка, яка є такою оповідачкою. Ну, вона маріонеточна лялька, тому її не дуже просто нести з собою, вона путається. Ну, такі от персонажі. Взагалі, свята зимові, вони починалися з якогось одного свята? Вони починалися задовго до того, як люди починали готувати вертепи, і починалися вони зі свята Катерини. А на Катерини починалося, власне, сезон вечірний. Це ще один такий цікавий звичай, питомо український, так? Вони починалися з Катерини. На Катерини збиралися дівчата. Це були дівочі вечірниці. Це початок грудня. 7-9, так? От. А вже після Катерини, наступні вихідні, так традиційно у нас, це вже вечірниці суміжні із хлопцями. Це на Святого Андрія, там теж свої особливості. І от, власне, оці Катерина і Андрія і починали цикл зимових свят. Туди вже ближче до 25 грудня ми готуємо вертепи, ми готуємо колядки, щедрівки, так, з котрими будемо ще місяць ходити, колядувати і щедрувати. Так, так довго. Ви бачите, зараз трошки відійшла ця традиція. Ніхто не святкує, святкують вже більш стисло, так, пізніше. Я би навпаки сказала, що вона зараз відроджується. Звісно, набагато зручніше з колядками, щедрівками ходити там, де всі один одного знають, тобто ходити по селам. Так? А коли збільшується урбанізація, а наш регіон – це промисловий так, регіон, тут великі міста, то вже особливо якось і не походиш. Але з особистого досвіду я скажу, що зараз навпаки зростає цікавість до народних традицій. Я тут сижу не випадково в хустці, так? Це пластова скавицька хустка. І в нас є один із наших напрямків діяльності – це етнореферентура, так? Тобто етнографічний напрямок. І з року в рік попит на то збільшується, причому особисто моє таке враження, що діти, вони в цьому зростають, вони звикли до цих вертепів, вже хочуть там собі вечорниці, все інше. Але зростає цікавість і в
в дорослого, ну, в дорослих людей, так, вони теж хочуть накинути на плечі яскраву хустку, так, яка в нас, ну, зимою асоціюється. Вони хочуть десь там, можливо, навіть поворожити, адже Різдво – це межа, коли відкриваються, привідкриваються двері між світами, так, і можна собі там хлопця наворожити, або, якщо це вже не актуально, то наворожити урожай, чому ні, якийсь успіх. Ну, от зимові свята, вони про те, вони про, ну, про те, що добро перемагає. Я впевнена, що в вашому вертепі теж добро перемагає. Насправді, от не зовсім. В нашому вертепі це дуже драматична історія. У нас вже була одна вистава в неділю, і діти настільки прониклися, що доходило до того, що от цей персонаж, коли його там вже другий раз Климко обманює, діти вже сидять і кричать: «Не вір йому!» У нас така вона дуже хвилююча, ну, це основа. А, Настя, от я хотіла зараз ще звернути увагу на те, що ця книжка розмальовка, так? Угу. Тут є ще така закладочка, дуже мені подобається вона. Так. До речі, це було трошки такий наш хід музейним, і дітям зручно з нею, а з іншої сторони, це ще наша визитівка. Угу. Ну так, під старину, бачите, воно все прописано. А, воно, дивіться, я покажу, якщо можна, я покажу, чому існує ця суперовкладинка. Суперовкладинка – це сучасна, щоб привернути увагу дитини. Ми самі розробили її дизайн і от так зробили. А книжка 1918 року виглядала отак. От ми нічого не змінили. Я дивлюсь, серіпринт, ми нічого не змінювали. І щоб просто не втручатися, ми створили цю яскраву суперобкладинку. Ну, треба звернути увагу, що от такі розмальовочки, як вони виглядали, і бачимо, що тут оформлення ще того часу. Так, і так Микола все залишилось. Погрібняк, художник, відомий, знаковий для нашого краю. Викладав, до речі, в будівлі, де знаходиться наш музей літературний при Дніпрові. Ну, це теж така знакова книга, треба її і бачити. Я думаю, що дітям буде цікаво розвиватися культурно, адже вони будуть бачити, як це відбувалося, як саме було оформлено книгу, так, і можуть самі долучитися. Так, і до неї ж якраз ще йдеш, якраз ще у нас є вистава, як теж ця вистава по цій книжці. Угу. А з приводу традицій, знову ж таки, хочеться зараз якраз дізнатися про те, чи ми близькі до тих стародавніх традицій, чи, от ви кажете, Ані, що ми вже починаємо відроджувати дещо. Насправді, для мене музейна діяльність, в першу чергу, пов'язана з археологією, тому для мене стародавнє – це щось, що, ну, чому більше там тисячі років. Для нас це вже ця книга. Для нас це вже ця книга. Ну, трохи сто з гаком. Тому про стародавні традиції ми вже говоримо про давні традиції, так, про ті, які вже фіксуються письмово. І деякі з них для нас виглядають досить дивно, бо ми звикли, що, ну, наші предки – це були такі якісь витончені, які жили там в мирі і злагоді постійно, так, які цнотливими виходили заміж, якщо вже про то говорити. А зимові традиції, вони якраз про інше, вони якраз про те, щоб молодь активно між собою спілкувалася, причому як хлопці, так і дівчата, і між собою хлопці і дівчата спілкувалися, і зима для цього придатна була як найкраще. Адже вже немає роботи в полі, так, вже, ну, там тричі в день ті худобі їсти дати, і можна іти собі на вечорниці. От, зимові традиції, вони іще і про можливість залицянь, можливість виглядати яскраво, так? Адже, ну, влітку, коли все буяє, ну, там, ну, квітне і все інше, твоя хустка, вона так не буде виглядати. А взимку на сірому фоні, так, особливо в містах на сірому фоні, або на білому фоні сніжному, ну, якісь такими елементами, там, хустками, так, чи там прикрасами, можна привертати до себе більше уваги на контрасті. От. І це іще і можливість, ну, підзаробити. Так? От, якщо ми будемо говорити про зміни традицій, то, ну, раніше, коли кандидували і щедрували, про гроші ніхто не говорив. Так? З кандидатниками і щедрувальниками їм віддячували випічкою, їм віддячували цукерками, їм віддячували ковбасою, можливо. А отут теж, до речі, досить... Ну, контроверсійно, так? Адже, ну, зараз триває Різдвяний піст.
Він почався вже, і він почався навіть перед вечорницями, і перед Андріївськими конкретно, і співставити піст і якісь веселі забави, так, і співставити сало з ковбасою, та дійсно. Але якщо ми будемо говорити про те, що, ну, в принципі, покандидувавши і пощедрувавши, можна було сходити на різдвяну службу традиційно з 24 на 25, і вже потім собі розгивлятися, так? Ну, то ж було вже можна було, так. Уже можна, так. І тому й на Новий рік можна було, так? А от коли Різдво перенесли на 7, так, то от уже якось... Ну, ті, хто так, спочатку Новий рік, а потім Різдво, якось так справді. І це от про традиції, які змінюються. І я впевнена, що якщо б зараз сучасній молоді запропонувати тільки цукерки, вони так дивно подивляться. Ні, бо ну, то... Мені здається, цукеркам теж радіють. Ну, радіють, безумовно, радіють і цукерками, радіють і мандарином, хоча здавалось би, що ну, вже йди собі, їж ті мандарини, але... От грошам теж радіють. Це оці зміни, які, з іншого боку, ну, кандидування, вертипування – це можливість ну, дітям заробити собі на якісь ну, витребеньки, на які батьки ну, або не можуть, або не хочуть виділяти кошти. Ну, зараз, до речі, кошти. Так популярно все це так серед дітей, і збираються, от, гуртуються діти, і починають ходити не просто випрошувати гроші там, чи цукерки, так, а вони вже якусь програму розробляють для себе. Я знаю таких ну, декілька колективів. Це є от, видозміна вертепу. Так? Якщо так, раніше так. Вертеп був ну, от, дядьковий, так, шопки, ці маріонетки, то поступово він переходить до театралізації всього дійства, і в тому числі вже без дядьок, вже ми ну, граємо ролі. І я ж кажу, це дуже гарний спосіб от, проявити себе, дуже гарний спосіб проявити свій креатив. Хоча, ну, от, якщо знову-таки ми будемо говорити про те, що, ну, про те, що ми втратили величезний пласт колядок. Якщо подивитись на всі ці вертепи, ми бачимо «Нова радість стала», ми бачимо… Ми їх не зовсім втратили, ми, напевно, втратили їх моменти, коли їх треба було популяризувати. Вони є. Ну, зараз ні, є час, є записані, вони так? Є записані. Як ви думаєте, чим зараз ми можемо? Я, до речі, приведу приклад. Ми зробили таку локацію інтерактивну в музеї. У нас стоять роздруковані, лежать аркуші з колядками, які записував манжур, вони причому такі величенькі, довгі, діти приходять, ого, колядка, ну це ж там не дайте п'ятака, а воно довго, складна. То можна взяти собі так, і вивчити. Ми це запропонували, що, при тому, щоб дітям було цікаво, ми не просто даємо роздруківки, ми ще пропонуємо такі штампики музейні поставити, вони там печатку ставлять і з собою забирають. То цікавіше буде. Ну... І обіцяють, що вивчать. Ну, батьки кажуть, проконтролюють, подивимося, що зміниться. Наостанок от, хочеться почути від вас ті рекомендації, які би ви запропонували, от, що цікавого було б і для містян, і для гостей, і, можливо, для діточок. Ось, будь ласка, давайте з вас, Аня. Я би радила відпустити себе. Та я би радила в якому сенсі? Я би радила в сенсі от, використати ці зимові свята можливістю ну, вивіднити якусь внутрішню свою, ну, внутрішній свій креатив, так, і не поглядати в паспорт, скільки там років. А хочеться вам піти кандидувати, навіть якщо вам 50, 60, 70, навіть якщо вам 90, збирайтесь і йдіть кандидувати, створюйте конкуренцію дітям, аби не розслаблялися. Клас, супер, Настя. Ну, напевно, в Русляні я теж кажу, що не треба ще оглядатися, чи не порушує якісь давні традиції. Ми є творцями сучасних традицій. Ми можемо ґрунтуватися на цьому, але якось адаптуватись. Так, як ми зі своїм вертепом, ми теж його осучаснили. Він у нас теж дворівневий, але він в естетиці виставки, яку ми зробили. Ну, щоб він був красивий в експозиції. Тому я теж запрошую до нашого музею. Виставка працює з вівторка по неділю, Яворницького 64. Можна і листівки подивитися, і спробувати от, лялькою брати. Покерувати. Да, і це не обмежуємо суто дитячими групами. От були діти з батьками, батьки теж брали участь. У нас вистава інтерактивна ще, там можна теж дещо робити. І от дорослі якраз дуже охоче грали там і Вовка, і декорації виконували функції. В грибах, до речі, теж. Я такого ажіотажу від дорослих не чекала, як вони та, там, як ну, тими змійками. Ну, у нас інтерактивна вистава, да. Та. І ну, тут теж саме, от, запрошую Ян. Ну, що ж, я дуже дякую, насправді, надзвичайно цікава була розмова сьогодні. Почули стільки нового і цікавого
цікавого. І я так думаю, що зараз і дорослі, і діти не будуть сидіти вдома, а обов'язково вийдуть і будуть активно брати участь у всіх заходах, які є у нашому місті, а їх досить таки немало. Треба просто скрізь заглянути, скрізь встигнути і провести час з користю, з насолодою. Це найголовніше. Дуже дякую вам, будемо чекати вас ще в нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.